Цю багатоповерхівку, що на вулиці Вайсера 4/2 обласного центру, утеплювати розпочали у 2016 році в рамках міської програми з енергоефективності. 70% відшкодовує місто, 30% платять люди. У будинку два окремих під'їзди. Щоб утеплити лише один, знадобився рік. І то, кажуть мешканці, неякісно. Десь влітку закінчили укладку пінопласту. І всю осінь, коли йшли зливи, всі ці плити пінопластові, між ними відповідно щілі, вони позатікали водою. І зараз це все герметизується, закривається цементом. Тобто пліснява там буде гарантовано. У цьому мешканці будинку звинувачують голову свого ОСББ «Парус» Петра Коваля. Вважають, що він не контролює якість і терміни робіт. На що той відповідає? Вплинути на підрядника не може, бо не він укладав з ним договір. Договір не між нами, а між управлінням ЖКХ і тою фірмою. Ми кошти, які міська влада дає право, ми перерахували кошти, і ми свою суму кошти перерахували, теж кредит перерахували, теж ті фірми. У нас до них відношень немає. У міському управлінні житлово-комунального господарства про довготривале утеплення будинку знають і пояснюються змінами в законодавстві. Бо потрібно було збільшити кошторис робіт через зріст мінімалки, перерахувати зарплати працівникам та працювати згідно з оновленим законом про містобудування. В шостому місяці вступив в силу зміни до закону про містобудування. Відповідно до цих змін, всі такі роботи, як от ми виконували, це утеплення, всі капітальні роботи потребують вже додаткових креслень, погоджень з пожежниками, погоджень з екологами і потребують додаткової експертизи ускладненої. І крім того, ще потрібно отримати декларацію на ці види робіт. Що ж до термоізоляції другого під'їзду будинку, що на вулиці Вайсера 4/2 у Хмельницькому, Володимир Путін заявляє, його й не мали утеплювати, бо проект розробляли лише на один під'їзд. Пояснюється тим, що люди не зібрали необхідних коштів. Тепер, щоб закінчити роботи по всьому будинку, необхідно буде взяти участь уже в іншій програмі. Вона передбачає фінансування з міської казни 50% витрат вартості робіт та матеріалів. Від 40 до 70% поверне держава. До того ж, договір з підрядником укладатимуть мешканці будинку або ж уповноважена ними особа. Самі розроблятимуть кошторис, замовлятимуть експертизу та домовлятимуться за ціну робіт. Запрацює ця програма лише після затвердження міськвиконкомом.